Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. І як завжди, о цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими, і так буде 100% правильно. Ну і сьогодні нашим гостем стане людина, яка вже багато разів ним була. Я сподіваюся, що багато разів буде. Я чесно вважаю, наприклад, особисто своїм завданням, одним з найважливіших, намагатися постійно протиставляти тому, що нав'язує там єдиний телемарафон, різноманітні там YouTube і Telegram помийки, які нав'язують псевдоекспертів, які розказують всяку чуш про 2-3 тижні, всяких там відставних КГБшників, яких так люблять наше телебачення, що не може без них прожити ні дня, не включивши якого-нибудь П'янковського швіца чи ще якихось там, прости господи, там... Ладно, не буду прізвищ казати. Тому от в такі моменти є дуже важливим нарешті виводити в публічну плоскість тих людей, площину тих людей, які є дійсно експертами, хоча це слово дуже погано звучить. Давайте так, аналітиками, це буде більш правильно. І от сьогодні нашим гостем стане людина, яка є провідним аналітиком, напевно, одної з найцікавіших, найунікальніших українських ініціатив під назвою «Інформнапал», на яку дуже раджу вам підписатися. А звуть цю людину ніяк інакше, як Антон Павлушко, бо він, я повторюся, провідний аналітик «Інформнапал». Привіт, пане Антоне. Доброго дня. Чи ти погоджуєшся, що ти провідний аналітик «Інформнапал»? Жартую, це було тупе питання, можеш не відповідати. Я, знаєш, чого хотів нашу розмову розпочати перед тим, як ми перейдемо до звичної теми, яку ми зазвичай з тобою обговорюємо. Не можу тебе не спитати, ну, справді, тому що Антон в звичайному житті взагалі-то айтішник і досить... Хороший айтішник. Не буду уточнювати, то так, якщо захоче, сам розкаже колись. Але фішка в чому? Зараз вся спільнота і айтішна, і не тільки айтішна, вже який-то третій, здається, день гуде навколо скандалу, навколо контори під назвою MacPow. Контора така достатньо цікава, з дуже цікавим бекграундом, з хорошим бекграундом допомоги, до речі, Збройним силам України, але яка попала під дуже таку неприємну історію, адже виявилось, що нібито вони збудували в природоохоронній зоні Канівського водосховища такий, я не знаю, як база віддиха для своїх, да? Туди прийшли представники наших, хотів сказати, кривоохоронних, ну, окей, правоохоронних органів, і влаштували маски-шоу і в самій компанії, і так далі. В суспільстві гігантська дискусія, тобто, а що таке, по чому їх не можна, ані що чим-то лучше. З іншого боку кажуть, ребята, ви чого, барзелі, у нас війна, і ті, це взагалі курка, яка несе золоті яйця, і з них треба здувати пилинки, що навіть якщо там є якесь порушення, що не можна без цих долбаних маски-шоу обійтись. Ну і от продовжується, власне, величезна дискусія, багато хто вписався за них, багато хто там ні. Тому я не можу не спитати тебе, я дуже досвідчену людину, твоє ставлення і до цієї, як би, контори, і взагалі, чи варто робити маски-шоу, і взагалі ставлення до цієї всієї історії. Ну, я теж вписався за MacPow, і я теж вважаю, що там держава дещо перегнула палку. Тобто можна, звичайно, там тягати їх по судах, намагатися там щось їм довести, але приходити з обшуком прямо до керівника, от, ну, це дуже поганий піар для України. От, ну, я ж кажу, перед тим, як щось робити, треба було все-таки цим органам також чимось подумати. Мабуть, там не подумали, там такого завдання не стоїть. І просто вирішили отак от показово нагнути провідну українську компанію. Знову ж таки, якби це була компанія на Заході, то вона б, мабуть, вже давно б торгувалась на біржі, її б знав би весь світ, ну, і Косована так само б знали б всі в країні. А у нас зараз от з нього тепер намагаються зробити якогось такого поганого айтішника, який, значить, намагається намахати державу. Хоча він там сьогодні видав такий великий пост у Фейсбуці. Із цього посту, ну, якось випливає, в принципі, те, що було зрозуміло з самого початку цієї історії, що історія якась мутна, щось там не так з цією місцевою владою, з місцевими чиновниками. Тобто, ну, виглядає так, що просто айтішникам впарили щось, щоб потім з них ще збити більше бабла. І ця історія триває дуже довго, там якісь суди підключаються, потім їх змусили ще щось там докупити, потім зміна керівника в місцевій ОТГ. Ну, давайте так, ну, типова українська історія. Ну, вона, звісно... В цьому, власне, і велика проблема. Ну, так, да, просто з іншого боку... Знаєш, тут питання таке, ну, от, типу, але ж є порушення з боку айтішників, ну, дійсно ж є. Давайте так, коли вони брали цю ділянку, там ніякого порушення не було. То, що вони там далі робили, ну, так само, якщо місцева влада там до певного, ну, до певної там міри йшла на зустріч айтішникам, особливо нічого не казала, а потім раптом почала щось проти них робити, ну, тоді тут так само питання до місцевої влади. Тобто, якщо це прямо такий ліс пращурний, і там, значить, повинні тільки пастись корови,
і відпочивати місцеві жителі, тому чому це взагалі продається? Хороше питання. Знову ж таки, якщо давайте от будемо відверті. Ну, Київська область, це у нас що, перлина сільського господарства? Звісно. Я от думаю, що ні. Тобто, ну, як на мене, ми чудово розуміємо, що це щось біля Києва, значить, скоріш за все, там було б дуже непогано робити якісь там бази відпочинку, ну, щось на кшталт цього. Тобто, якщо ви особливо, у вас є вихід до, ну, там, до чого там у них вихід, до якогось водойму, Канівського водосховища. Ну, от, бачите, значить, там треба робити, можливо, там так само якусь велику базу відпочинку, можливо, якийсь яхт-клуб. Тобто, ви розумієте, воно, ну, напрошується таке рішення. Угу. Тобто, ну тоді місцева громада просто повинна для себе вирішити. Або вони займаються тільки сільським господарством, і тоді все. Але тоді просто не треба продавати такі ділянки айтішникам, якимось там київським бізнесменам і тому подібного. Або ви, можливо, зможете розвити з вашої такої перлини, яка у вас там є, щось зробити таке більш-менш, скажімо так, продуктивне, що дійсно буде давати там додаткову вартість. І тоді там буде і яхт-клуб, і відпочинок для київських айтішників. Тоді можна буде привозити делегації, будуть створюватися на місці робочі місця і тому подібне. Знову ж таки, мабуть, місцева влада щось вирішила там кинути дещо київських бізнесменів, комерсів, скажімо так. От. Ну і от бачимо, що воно тепер аж докотилося аж до судів. Тобто, ну це доводить до того, давайте так, ну що, це перша компанія, яка намагалася щось таке збудувати? Ні. Просто чомусь до інших компаній не приходять. Ну, значить, просто в нашому IT, можливо, ще немає якихось таких зв'язків, щоб це можна було якось порішати. Або просто айтішники не хочуть це вирішувати і хочуть робити все по закону. Або, принаймні, якомога ближче до закону. Але, як бачимо, навіть під час війни в Україні є все одно люди, яким це якось не дуже подобається, навіть настільки не подобається, що вони приходять до провідного бізнесмена, про якого там і Forbes писав, і що завгодно. Вони можуть до нього спокійно так прийти і робити в нього обшуки. Ну, от, да. Це відповідь до того, чому у нас отак все якось, от, власне, так все відбувається, що от вже і до війни дійшло. Оце одна з таких історій. Інвесторів нема, до інвесторів ставляться отак, скажімо так, а чомусь там до росіян чомусь ж не приходять з такими обшуками. У нас що, бракує в Україні проросійських бізнесменів? Їм дали всім спокійно повиїжджати. Ні до кого там з ОПЗЖ, особливо там з обшуками не ходять. А от до Косована чомусь прийшли. А що ж так? Ну, питання от до влади. Ну, це питання взагалі до системи, тому що я на підтвердження твоїх слів скажу, що, на жаль, наші правоохоронці продовжують трясти бізнес, постійні відбуваються обшуки, постійні намагання виставити на счетчик, грошей стало менше, тому, ну, чесно, це от просто недопустима історія. Тобто, всі прекрасно там люблять порозказувати про те, який же у нас прекрасний бізнес, який він стресостійкий, як він навіть в умовах війни, тим не менше, продовжує працювати, ля-ля-ля та паля. А потім у нас податкова через суд виписує штраф людині, яка встановила генератор в своєму кафе і просто збирала донати на те, щоб на пальне для нього, щоб люди могли безкоштовно приходити і заряджатися. Ну, от, власне, це рівень мислення нашої держави, і це те, про що ми говоримо, що якщо ми не змінимо саму суть існування цих, я не знаю, як це навіть назвати, оцього просто корупційного спруту, то, ну, от буде так, як от ми змушені зараз з паном Павлушком говорити не там про якісь там аналітичні речі, а про от такі от історії. Ну, я просто не міг і не підняти цю історію, тому що, ну, вона дійсно є досить важливою і добре. Я думаю, слава Богу, у цієї компанії там знайдеться багато людей, хто за них заступиться. А от що з тим, хто тим робить, за ким нема кому заступитися, це вже інша історія. Ну, добре. Тепер давай перейдемо до наших з тобою звичних тем, які ми з Антоном любимо обговорювати. Але, і от перед тим, як ми перейдемо, звичайно, там до втрати і до того, чим Антон займається своїм синтоаналізом, я би все-таки черговий раз хотів проговорити тему взагалі от того, як функціонує процес видачі зброї. Антон дуже часто, дуже класно все це і розписує і там в відеоформаті, і особливо там в своїх постах, статтях. Я би тебе дуже сильно попросив, якщо можна, розказати про те, що взагалі відбувається навколо передачі німецьких танків? Ще раз, які, скажімо так, міркування має Німеччина, різні інші країни, як це відбувається, будь-який бекграунд, все, от, про що ти постійно розказуєш? Будь ласка, якщо можна, розкажи ще раз, бо це важливо. Ой, ну так, тема німецьких танків. Я просто тобі нагадаю, що декілька місяців тому ми з тобою так само зустрічалися тут в ефірі, і там якийсь український чиновник казав, що от танки вже ось-ось приїдуть і вже прямо все на мазі. Чернів це казав, ну, в кінці грудня. Так. А я тоді так дещо скептично сказав, що
ця історія буде тривати ще дуже-дуже довго. Ну і от, власне, пройшло півроку, і нам тепер пообіцяли танки, але, тобто, ми вже стали до них ближче, або танки стали до нас ближче. От, але поки що, звичайно, що танків нема. Ну, Чернєв тоді, до речі, вибач, що перебив, він тоді говорив, я дуже добре пам'ятаю, він казав про лютий початок березня. Тобто, якщо все буде так, як сказав там буквально вчора, здається, Пісторіус, то, ну, міністр оборони ФРН, то мова йде, ну, то він помилився буквально там на півмісяця-місяць. Все, мовчу. Ну, преса тоді передавала прямо так, що от все, прямо танки тепер точно будуть, от сьогодні на завтра. Ну, от ми тоді це десь так коментували. Ну, знову ж таки, проблема німецьких танків, звичайно, в тому, що на папері їх багато. Тобто, як взагалі от всі ці українські аналітики, ну, деякі українські військові аналітики, як вони взагалі проводять аналіз? Вони там собі відкривають Вікіпедію, дивляться, що там Леопард, скільки їх було виготовлено, там, не знаю, там декілька тисяч штук. Значить, ну що, вам жалко Україні там дати 200 з них? Оце от десь такий рівень аналізу. От, насправді, потім починаєш дивитися, що не всі з них можна просто так дати. Ну, починаєш дивитися потім по країнах, які воюють на цих леопардах, і виявляється, що деякі з них воюють на різних версіях цих леопардів. Тобто воно може навіть там все називатися «Леопард-2», і там буде потім декілька версій модернізації. Тобто ця така найпростіша, яка ще, можливо, доступна на ринку, це буде оця 2А4. Вона більш-менш там є у декількох країнах. Це така остання модернізація 90-х років, грубо кажучи. Потім буде 2А5, 2А6, 2А7. Там так само. В певних країнах були свої внутрішні модернізації, тобто, наприклад, от шведська модернізація, формально, можливо, вона б і підійшла, але вони там якісь ставили свої частково агрегати, тобто, ну, не дуже розуміли, як тоді її взагалі ремонтувати. Ну, у поляків, наприклад, є 2А4. Тобто, в принципі, можна сказати, що от у поляків є такий самий 2А4, який є у фінів на зберіганні. Але, знову ж таки, на зберіганні. Оце велика так само проблема, тому що, наприклад, з самого початку тоді вже говорили, що от є ж ці такі леопарди, вони ж є в іспанців. Є вони в іспанців. Тобто на папері є, частина з них, знову ж таки, на зберіганні. На зберіганні, причому там, здається, була повінь. Після цього вони, мабуть, їх вигребли, подивилися, що з ними робити, і після того поставили на зберіганні. Тобто і починаємо потім розбирати всі ці країни таких поточних операторів, ну, звичайно, там відвалюються всякі там екзотичні країни, якими ними користуються. Наприклад, я думав, що нам Канада нічого не передасть. Тому що в них там цілий зоопарк цих леопардів, других версій. От. Ну, але, бачите, декілька леопардів вони нам все-таки передали. А далі починаєш дивитися по основних бойових користувачах цих танків, і там одразу є декілька нейтральних країн. Ну, наприклад, Австрія. Австрія нам ніколи нічого не передасть, це понятно. Здається, так само швейцарці, потім туди будуть додаватися проблемні країни, які використовують дуже багато леопардів. Це будуть греки та турки. Тобто два геополітичних суперники, на них разом приходиться десь 30-40% цих леопардів. Тобто все. Якщо нам дасть одна країна, значить вона себе послабить у можливому протистоянні проти другої країни. Тобто, скоріш за все, з цих двох країн ми нічого не отримаємо. Тобто вже списуємо частину цих танків. Потім будуть маленькі армії, які нам це фізично не можуть передати. Є, будуть такі специфічні армії на кшталт Угорщини. Так само, знову ж таки, в угорців формально ці танки вони законтрактували. 2А7, здається, у них тепер буде. Але у військо поставили тільки поки що декілька штук. Тобто, зрозуміло, що вони нам не дадуть, по-перше, через те, що вони угорці, ну, через Орбана. А по-друге, тому що у них їх просто нема. Потім дві країни додалося до користувачів других леопардів. Це Словаччина та Словенія та Чехія. Чи Словакія, здається, їм передали ці танки, але через цей німецький Рінгтауш, тобто коли вони віддають техніку Україні, а самі отримують замість БМП або БТРів німецькі танки. І там так само, тобто вони вже формально повинні пересісти на ці леопарди, але їм їх ще не передали або передали декілька штук. І там так само контракт на декілька років, грубо кажучи, і мова йде там всього про 30 леопардів. Тобто от починаєш так перебирати всі ці країни, там маленька армія, там якісь внутрішні проблеми, там не все так просто з геополітикою. І виявляється, що там залишається от всього там буквально декілька, 2-3-4, можливо там 5-6 армій, які могли б нам щось дати. А далі знову ж таки будуть починатися проблеми, тому що от ви бачите, фіни чудово так само розуміють, що вони нам танки дати можуть. 2-4 на зберіганні, все чудово. Але вони ще не член НАТО. Тобто починаються якісь такі розмови, там, що можливо от після свят, коли нас приймуть, там щось вам перепаде. Тобто залишаються, значить, поляки, наші геополітичні власне, союзники, вони можуть передати. Але вони так само, вони, чому, наприклад, вони так жваво пішли в цей відкритий геополітичний бій проти німців? Ну тому що до того вони підписали контракт з корейцями на постачання танків К-2 і законтрактували в американців постачання собі уживаних абрамсів.
Тобто, звичайно, що після цього у них залишається в армії їхні Т-72 тварди, ПТ-91, здається, вони будуть у них називатися, це подальша модернізація Т-72-го. І у них залишається певна частина оцих німецьких леопардів. Але вони чудово розуміють, що тепер вони можуть відмовлятися від цих німецьких танків, тому вони можуть так дуже активно тролити німців. Ну, але знову ж таки, для нас це позитив, тому що, значить, від поляків ми, скоріш за все, після тих двох великих контрактів на нові західні танки, значить, ми від них, скоріш за все, будемо отримувати оці ПТ-91 тварди, і вони нам, скоріш за все, поступово будуть віддавати ці леопарди. Як певна частина, можливо, там тепер буде надходити від фінів, ну, подивимося, знову ж таки, поки що така ситуація, on hold, нічого не понятно. Частина прийшло декілька танків від канадців. Дуже я, чесно кажучи, здивувався, що португальці нам дали навіть 3 штуки. Тобто, ну, для них це прям багато. От, ну і далі от будемо збирати там по декілька танків, можливо, ще з декількох армій. От, ну і німці знову ж таки дали свої 14 штук. Ось, ну, пропіарили так, наче дають там ледь не декілька танкових батальйонів. Знову ж таки, ну, не так багато, як хотілося б, але, ну, принаймні, початок вже закладено, далі будемо дивитися. Далі типова українська преса, коли починають плутати ці леопарди перші, леопарди другі. Тобто, леопарди перші, вони давно вже зняті, здається, з 2003 року з німецького Бундесверу. Звичайно, це так танк розробки десь кінця 50-х, якийсь десь 60-х років в армії. І от, власне, всю цю холодну війну він повинен був би протистояти всім цим радянським танкам. Скажімо так, свою холодну війну він відпрацював і потім вже десь з 90-х, коли стало зрозуміло, що приходять ці леопарди другі, їх почали поступово знімати з виробництва. Точніше, навіть не з виробництва, а просто з армії. А далі німцям дещо дуже пощастило, тому що вони зрозуміли, що в них нема головного такого геополітичного противника, тому що, ну, взагалі, що таке була німецька армія от у 80-ті, там, у 70-ті, 60-ті, 80-ті? Передовий загін, який мав зупинити на 3-4 дні радянські танкові армії після того, як вони несуть тактичні ядерні удари з піонів. Поки не да. Підійдуть американці. В районі десь, я так розумію, ну так, в кращому випадку... Парижа. Десь от на Рейні, можливо, на Рейні, да, на Рейні. Зупинити і почати там якісь такі бої з совєтами, а там буде видно, скажімо так. Тому в них дійсно була дуже велика армія. Тому, наприклад, коли у нас дуже часто розказують про те, що, мовляв, німці дуже сильно скорочували армію. Ну, дивіться, дійсно, таку велику армію їм, ну, не було потрібно тримати вже у 90-ті роки. Тому почали скорочувати. Але, звичайно, що, ну, дуже-дуже сильно скоротили. От, але знову ж таки, виходить так, що десь в 90-ті роки на ринку опинилося декілька тисяч вільних танків, ну, доволі сучасних, які можна було спокійно пороздавати своїм геополітичним партнерам. Що і вони зробили? Що вони і зробили. Знову ж таки, це дуже, в принципі, з точки зору бізнесу і з точки зору політики, це для німців прямо було бінго. Тому що ви віддаєте ці танки якійсь країні, ну, наприклад, наприклад, Польщі чи Угорщині. І після цього ця країна, по-перше, вона зав'язана на вас, тому що всі наступні там ремонти, модернізації, якісь перемовини про те, що може їх там якось замінити на щось нове. Після цього, тобто, армія цієї країни формально буде зав'язана на вас. І от вони так змогли впарити ці свої танки, ну, от, можливо, там десь країн 10 їх отримали. Причому доволі дешево, скажімо так, всі були, в принципі, дуже раділи з цього, знову ж таки, ті такі греки, ті такі турки спокійно переозброїлись на німецькі танки, ну, а, звичайно, що зараз їм там треба, наприклад, по модернізацію ходити до німецьких концернів, домовлятися, щось там собі думати про калібри, домовлятися з Rheinmetall про, там, про, наприклад, нові стволи і все інше. Тобто, в принципі, це був дуже крутий такий німецький геополітичний крок, скажімо так, самі дещо роззброїлися, але підсадили на, ну, власне, на те, що ці країни тепер повинні товаришувати щонайменше з Німеччиною, декілька країн. Ну, це, звичайно, що дуже круто. Хоча, звичайно, що після цього виникла велика проблема, тому що якщо там, ну, під час холодної війни танки вироблялися, скажімо так, на, ну, от, дійсно, як на заводі, тобто на конвеєрі. Тобто всі чудово розуміли, що якщо прийде завдання там виробити там тисячу або там сотню танків, це зможуть зробити спокійно. Після того, як потреба у виробленні цих танків відпала, то це почали скорочувати, знову ж таки, і робочі місця, і навіть ті такі заводи, які це могли робити. Тобто ще там якусь модернізацію певної там декількох десятків танків провести можуть, але от сьогодні на завтра виробити велику партію танків вже не можуть. Ну і тому що, ну, а кому його продавати? От, тобто дещо змінився цей танковий ринок. Плюс у нас ще, звичайно, є одна така проблема, тому що, ну, ми ж говоримо про Європейський Союз, а там дуже часто зараз запускаються такі спільно європейські проекти. Тобто, ну, наприклад, Airbus.
Або ж, наприклад, от цей такий проєкт з майбутнім танком європейської країни. Здається, називається MGSC чи TS, якось так. Тобто це був такий проєкт надсучасного танку, який вони собі спокійно французи і німці розробляли, і він повинен був би виходити на, ну, такі, на перші зразки озброєння десь у 2035 році. Офігіть, тобто, швидкість офігіваюча. Ну, в принципі, це нормальна швидкість розробки над сучасною зброєю, тому що там дійсно воно в собі повинно було поєднувати все, і керування боєм, і спілкування з безпілотниками. Щоб ви всі прекрасно розуміли логіку німців, логіку взагалі надання зброї, в тому числі, взагалі, в принципі, як це відбувається. Ну, про що про американців треба окремо говорити, у них там взагалі є така богиня, яка називається словом логістика, і вона на першому місці. Але просто дуже часто, мені здається, люди просто не розуміють, чим вони мають справу, і оце ж кожного разу починається. І в мене на стрімах, на цензорі і так далі, прибігають адепти з ради: Байден нас сливає, Шольц нас сливає, нам срака, Запад устал, нам нічого не дають. Все, нас сливають, і от це от все. Але, ну, при цьому не бачити, що у німців є свої дуже серйозні загуліни в плані ставлення до зброї, це було би дуже смішно. От, власне, я перебив Антона на моменті, де він говорив про цей от перспективний німецько-французький танк. Прошу тобі слово, продовжуй, будь ласка, свою просвітницьку промову. Ну так, так от цей танк, точніше, поки що це проєкт танку, цей Main Ground Combat System, планували його випустити десь у 2035 році. Ну, воно б так і сталося, і він би спокійно собі замінив і французькі леклерки, і всі німецькі леопарди. Все було б хорошо, але тут починається війна. І тут виявляється... Що танки треба. Танки треба, причому танки треба дійсно в доволі великій кількості. Тобто давайте так, от якщо ми зараз дивимося там на російські танки, коли вони можуть там за один день спокійно втратити там танкову роту. Ну так треба розуміти, що якщо ми, можливо, так само підемо в атаку, то можливо будуть деякі дні, коли ми так само будемо втрачати там танкову роту плюс. Тобто, якщо там все це просумувати там за місяць активних бойових дій, то може бути, що потрібно буде потім якось там відновлювати, наприклад, по декілька батальйонів танків одразу. Тобто, як все це робити? Розумієте, в цьому велика проблема, тому що, наприклад, знову ж таки. По-перше, це буде важко робити навіть от, ну, чому я, наприклад, розумію німецьких оцих комерсантів, грубо кажучи, ці приватні компанії, які повинні тепер ще три рази подумати, чим взагалі треба вступати в цей всей проєкт, ну, в проєкт умовної танкової перемоги України. Тому що фактично на наступні декілька років вони повинні бути, значить, забезпечити оновлення оцих старих танків, виготовлення якихось запчастин для цих танків, дещо оцей європейський танковий проєкт, значить, десь задушки вони повинні прибрати і повинні, власне, займатися тільки декілька років українським питанням. І ще ж не дуже зрозуміло, власне, хто за це буде платити, скільки це буде тривати, і так само, наприклад, що конкретно покажуть ці танки на полі бою. Тому що, ну, нікому ж не хочеться там показати, як, наприклад, там якісь там російські корнети будуть спокійно палити німецькі танки. А воно ж, звичайно, зрозуміло, що росіяни будуть залюбки палити німецькі танки. Це ж для них буде просто така гарна картинка і все інше. І знову ж таки, це от вся війна, вона дещо перетасувала цей танковий ринок, ну і взагалі ринок озброєнь. Тому, звичайно, зараз у багатьох країн багато запитань. Тому що, ну, нам передати танки, сьогодні передаєш 14, завтра зрозуміло, що треба буде частину з них замінити, потім треба буде ще потім давати наступні, де їх брати, що їх брати. І знову ж таки, які конкретно версії, тобто там 2-4, окей, частину з них ми можемо віддати. Є там частина з них, яку треба якось оновити. А чи можна отак от просто з сьогодні на завтра оновити, наприклад, цей 2А4 напрямо на 2А6? Ну, я там читав деякі статті, ну, там це все не дуже просто, скажімо так. А, наприклад, що робити з 2А6 з Іспанії, і як там їх потім, чи можна з них взяти якісь деталі для канадських танків. Тобто там от дуже буде багато таких от питань, коли це буде формально там велика купа леопардів других, але вони всі дещо різні, і воно все не так просто. І, в принципі, тепер оці дві конкретно, там, 2-3 німецькі компанії, вони повинні тепер займатися тільки українською військовою логістикою. Хоча у них, в принципі, там на порядку денному є якісь власні розробки, і, наприклад, там той такий європейський танк. І, знову ж таки, якщо ми тепер побачимо, що війна тепер знову таки виводить на арену ці другі леопарди, значить, їх знову треба виробляти. Якщо я їх зараз виробити там декілька сотень, або, наприклад, ну, скількість виробити. Це значить, що цей європейський проєкт з європейським танком, німецько-французький проєкт, він, значить, дещо відкладається там на 2000, ну, наприклад, 45-й рік. І це вже, значить, вже такі навіть геополітичні питання, чи воно нам взагалі потрібно, і взагалі на чому буде воювати, власне, оця європейська армія. Ну, і плюс так само конкуренція, вона ж не спить. Ми бачимо так само, як на, здавалось би, такий внутрішньонімецький європейський танковий ринок
раптом почали заходити корейці. Тобто вони вже прийшли в Польщу. Це велика втрата для німецького ринку, скажімо так. І, мабуть, так само зараз велика кількість східноєвропейських країн дивляться на те, як поводить себе Німеччина. Ну і так само думають, власне, а в разі чого, чи не може там потім так статися, що німці от так само почнуть з нами гратися, як вони зараз оце Україні там тут дають, тут не дають, тут щось затримуємо, тут у нас якісь там імперські фантомні болі, а тут ми ще там не пережили Другу світову війну. Тобто, значить, так само, можливо, частина з них почне там обирати, ну, наприклад, американців. Або, ну, наприклад, тих таки корейців. Плюс корейці, ви бачите, вони якось так дуже гарно можуть йти. З ними можна домовитися, щоб щось там збирати у себе, наприклад, частину у себе, частину у них. Тобто можна домовитися. Наприклад, там на порядку денному стояв тендер на закупівлю нових танків для норвезької армії. І було дуже так, ну, незрозуміло, кого вони будуть обирати. Тобто це або там ще треба буде їм довиробити декілька десятків цих леопардів, 2А7, або треба буде все-таки вже їм брати корейців. І там було так само незрозуміло, кого вони будуть брати. Ну, після рішення Шольца постачати танки. І я думаю, що так, після того, як вони домовились з американцями про те, як поділити цей німецький ринок, як поділити, точніше, цей європейський танковий ринок, після того норвежці обрали такі леопарди, тобто корейці відпадають. Ну, але ми чудово так само розуміємо німців, вони ж так само не хочуть, щоб зараз там певна частина танків вся перейшла в Україну. А на їх місце зайшли інші виробники, ну і фактично німців тоді з ринку просто вимитають. Плюс ще якась частина цих танків буде знищена на полі бою. Тоді питання після цього, а з чим залишаться німці? Розумієте? Тому що для нас це, звичайно, що наша українська там проблема, ми хочемо перемоги. А німцям так само треба думати, що вони будуть виробляти після цієї війни, кому продавати і власне, як воно все це буде виглядати геополітично після війни. Ну і знову ж таки, якщо ми вже говоримо про танки, то там вже ж є дві, наприклад, компанії, які будуть в цьому танковому концерні. Це основний виробник, власне, цього «Леопарда» другого, це оцей «Краус Мафай» «Вегман». І ще одна компанія «Rheinmetall». Тобто, ну, «Rheinmetall», вони, в принципі, не виробляють танки, але вони виробляють для цього танка «Леопарда» дуже багато основних частин. Ну, наприклад, знову ж таки, гармату і всі там оці системи керування. І «Rheinmetall» – це акціонерне товариство. Тобто їм, значить, потрібно якось, ну, презентувати, грубо кажучи, кожен квартал гарні новини для своїх акціонерів. І взагалі вони не можуть чекати так довго, наприклад, як державні компанії. Мовляв, держава їм пообіцяла, що в 2035 році, значить, ви отримаєте там замовлення на танки для європейської армії, там 10 тисяч штук. Вони на це не можуть чекати. Вони акціонерне товариство, їм треба робити самі якісь проекти. Тому вони якраз побачили, що є така справа, що можливо зараз можна якось на танковому ринку щось своє зробити. І вони якраз минулого року сказали, що а дивіться, у нас є от в загашнику свій танк КФ-51 «Пантера». Значить, це такий собі, знаєте, ну, конкурент «Леопарду». Тобто, давайте так, ще не зрозуміло, коли буде той європейський танк, а от у нас вже є такий проект, можемо щось подумати з ним. Причому дійсно, ну, проект так. Судячи з того, як вони це презентують, ну, це повинен бути так само дуже гарний німецький танк. Єдина проблема в тому, що його ще все-таки нема. Це такий собі, знаєте, танк на папері. Скажімо так, там повинна бути гармата з новим калібром 130 мм. Тобто все воно дуже круто звучить. Тепер просто треба знайти якогось першого покупця на цей танк. Ну, і хтось повинен це оплатити. Ну і далі буде видно, розумієте? Ну, знову ж таки, той такий «Rheinmetall», вони можуть модернізувати «Леопарди», тому вони так само дивилися на ринку і викупали старі «Леопарди». Тому у них, як тільки, пам'ятаєте, почалася війна, одразу була там перша новина, що, мовляв, ми можемо «Rheinmetall» поставити в Україну там ледь не завтра одразу 88 «Леопардів» перших. Тому що дійсно вони почали їх викупати з ринку, і вони чудово розуміли, що рано чи пізно буде якась, ну, грубо кажучи, там африканська країна, яка захоче оновити собі там танковий парк. І тут ми вийдемо з таким дуже гарним пакетом, зможемо їм це впарити. Наше німецьке керівництво буде цьому дуже радіти, тому що ми зможемо геополітично підсадити на свою військові технології ще одну країну. Ну, рано чи пізно хтось знайдеться, хто їх купить. Ну, тут прийшла війна несподівано. Ну, і можна було, в принципі, їх впарити Україні, грубо кажучи. А і далі починається, що німецький уряд якось не дуже хотів це робити, потім тягнув. Якось воно все затягнулося, і тепер наступні новини, що, мовляв, так, танки є, але, власне, весь цей рік вони так само отримали інші замовлення, і тепер це вже не так просто, і це вже буде не так швидко. Будемо тепер їх там розробляти, можливо, там протягом року там певну кількість можемо передати. Ну, а загалом це так само такий дещо довший проєкт. Ну, і звичайно, що для нас так само от питання, я бачу, там у нас була купа експертів, які казали, мовляв, що ці перші леопарди, вони не такі. Значить, там дуже слабкий калібр, 105-та класична, танківський калібр, це, здається, британська ця пушка L7, от, і вона ж, знову ж таки, від «Rheinmetall», мовляв, ну, це все
така гармата от тих 50-х-60-х років. Далі вже танкове слово пішло далі, і тому, власне, проти сучасних танків воно воювати не може. В принципі, я погоджуюся з цією думкою. Скажімо так, якби я знав тільки, коли закінчиться війна. Розумієте? Тому що дуже так може бути, що вона буде тривати там ще, ну, принаймні цей рік вона зрозуміла, що буде тривати, а можливо там ще декілька років. І тоді може так статися, що ці танки, вони нам ще дійсно дуже знадобляться. Тобто, ну, тому що ми зараз робимо дуже багато нових військових частин, і я думаю, що вони ще нам стануть у нагоді. Але все одно, це дуже такий нешвидкий процес. Тому що, наприклад, ці леопарди перші, вони ж так само є не тільки в Rheinmetall. Там є ще одна фабрика, здається, у FCG, вона називається, чи якось так. Коротше, вони колись викупали ці перші леопарди у датської армії. І зараз, до речі, от коли кажуть, що, мовляв, датчани нам не дають танки. Ну, вони ніколи не казали, що вони нам будуть давати леопарди другі. Вони казали, що вони, можливо, зможуть якось допомогти з модернізацією або з викупом от тієї іншої компанії, цих перших леопардів, яка проведе їхню модернізацію, і після того їх нам передадуть. Так само, знаєте, наша преса, вона любить розганяти зраду, коли вони там починають говорити, мовляв, от голландці нещодавно казали, що дають нам леопарди, а зараз виявляється, що не дають. Ну, вони і не могли їх дати, тому що у самої голландської армії, здається, танків нема. У них там була якась така дуже дивна схема, коли вони брали оці леопарди другі у лізінг в Німеччині, тобто, ну, фізично ці танки належать Німеччині. Тобто, в принципі, там Голландія сама нічого передати не може. Тобто, значить, треба знову таки домовлятися з німцями. Ну, нащо нам тоді цей посередник голландці, якщо нам самі німці дуже прямо не дають або дають, але не так багато. Тому ця схема з голландцями, вона так само якось у нас в пресі пройшла, як зрада. От, але знову ж таки, ну, голландці так само могли б, наприклад, посприяти модернізації там певної частини тих таки або колишніх датських танків, або там ще є, наприклад, один завод, а точніше не завод, там є ще один такий, ну, комерсант, мені здається, він з Бельгії. І так само там була така історія, коли він каже, дивіться, я ж так само викупав колись всі ці танки, перші леопарди, в мене їх тут стоїть там від 50 до 100 штук, давайте домовлятися. Ну і потім там преса місцева почала це коментувати, казати, що, мовляв, там забагато велика ціна. Ну, цей комерсант, знову ж таки, думає, ну окей, тоді я проведу декілька прес-турів по своєму цьому танковому парку, все показав, все розказав. Тобто, виявляється, особливої зради нема, а треба просто дійсно думати, до якої конкретно межі ми будемо модернізовувати ці перші леопарди. Тому що все-таки це танк, воно стріляє, там використовують іноді навіть прилади, які потім дещо дороблені використовуються вже на леопарді другому. А леопард другий – це, власне, саме те, чому ми зараз так дуже радіємо. Тому треба все-таки звернути увагу на цю модернізацію перших леопардів, що конкретно там буде, який конкретно там ставити активний захист, тому що там є так само різні варіанти. Ну от будемо думати, знову ж таки, ну вже дуже гарно, що принаймні, якщо минулого разу ми тільки обговорювали, що колись щось, можливо, десь поставлять, то зараз вже зрозуміло, що поставити можуть. Ну тепер просто це розуміємо, що це буде тривати місяці. От, але рано чи пізно щось прийде, і це вже дуже гарний позитив. Ну, це якщо так коротко про німецькі танки, про які я, здається, вже за останні там півроку написав десятки цих статей і став провідним танкологом України. Ну, як є? Давай я, Антоне, я думаю, я тільки ж тільки що придумав, давай будемо тебе підписувати так. Антон Панцерфюрер Павлушко, як тобі, а? Підписуйте. Панцерфюрер, красиво звучить? Скажи мені, будь ласка. А що робити, так? Панцерфюрер, ну красота. Правда, звісно, дивися, то ще в нацисти запишуть. Ну, звучить красиво, панцерфюрер. Клас, тобі ще треба якийсь такий прусський хрест, знаєш, такий от. Знаєш, ну, до речі, це продається ж в Німеччині, наскільки я знаю. От, ну, от з прусським хрестом, знаєш, такий великий перстень такий купить. Ну... Ну, може, воно десь і продається, але я думаю, воно має деяку історичну конотацію. Тобто, та її носять в вермахті, що я кажу, в Бундесвері носять, я знаю точно. Від наших хлопців, які, я не буду, ладно, вже навіть, ну, як складно зрозуміти, на яких двох полігонах проходять злагодження наші збройні сили, і там з панцергаубіце, і з цими, господи, і тепер з тими танками. Так продається. Я тобі кажу точно, бо я бачив. Продається, але, я ж кажу, не все так просто. Не все так просто. До речі, от з приводу настроїв ще тебе хочу спитати, бо все-таки як не крути. Хоча у мене чітке враження, що ти знаєш, з цього конфлікту знову, знаєш, історія заходить на якесь нове коло, і
Як це, ну, я не думаю, що це парадоксально, але реально найбільше посилюється в Європі зараз Франція, яка цілком може забрати звання другої армії у Великої Британії, вже, по суті, забирає. І по кількості, і по всьому. Ну, а про Німеччину і говорити годі, на жаль, чи на щастя, ну, так є. Так от, що думають німці, як вони це відчувають? Ну, тобто, я з якої точки зору? Тобто, ну, ми це питання постійно піднімаємо, але дуже цікаво. От, німці взагалі, як би, розуміють вже, що світ змінився, що в цьому світі Німеччині прийдеться воювати. Що в цьому світі, в принципі, вже не вони головні злочинці. Що, якби, ну, понятно, там Холокост і все решта завжди з ними залишиться, але тим не менше, ну, це було дуже давно. А от у нас на очах уже нові нацисти, які, ну, роблять нові Холокости, все решта. Вони це все розуміють, чи там, ну, знаєш, я, для мене, наприклад, стало шоком, коли я побачив результати голосування в Берліні. Ну, тобто, це місто, яке, ну, напевно, з усім, усіх асоціюється там, знаєш, з якимись там лівачизмом головного мозку, там діскачі, наркотики, там емігранти, якоє там ліве мистецтво, там от весь цей двіж Париж. І тут раптом хопа, в Берліні перемагає християнські демократи. Я такий думаю, що? Варум! Надо срочно дзвонити панцерфюреру Павлушку, хай пояснить, що відбувається. Тим більше, ну, коротше, розкажи, будь ласка, оцей момент психологічний, дуже цікаво. В плані німців і взагалі по Європі. Що ти бачиш, чуєш і читав? Ой, ну, мені здається, що вони ще до кінця не зрозуміли, що світ дещо змінився. Не зрозуміли. Тому, наприклад, не зрозуміли. Угу. Тому що, наприклад, я бачу, як в пресу або на провідні медіа постійно запускають таких, от, знаєте, голубів миру, якихось таких от місцевих виконавців з 80-х років. Ну, грубо кажучи, такий німецький Юрій Лоза. Це которые на гроші радянського там штазівської розвідки пели пісні. Нам нужен мир, во всем світі нужен мир, Deutschland должен быть мирным. Я просто вибачаюсь, я от не пам'ятаю, в якомусь 87-му році я бачив от подобне каловище, реально якась там така хіпі-подібна дівчинка сидить з гітаркою. Які, ну, трошки перший рік. Да. Ну, так, це, ну, німців не так багато перемог. Ну, от власне, да. На Євробаченні. От, і оце одна з них була, здається, в 81-му році, з піснею Ніколь, і вона співала щось, типу, «Хочу дещо миру», там, от якось так. Ну, ця пісня тоді всім зайшла, скажімо, там тоді ж так само були ці протести і проти першингів, і проти американців, тобто такий собі антиамериканізм, даєш розрядки, і оце все. Тобто оце, отакі ідеї все ще заходять, скажімо так, і от такі, знаєте, голубі миру. Вони виходять там із якимись статтями, що, мовляв, давайте домовлятися, і провідні якісь там політики так само виходять, якісь, наприклад, там, ну, там дві такі місцеві, одна дуже гарна ліва популістка, і одна колишня ікона місцевої журналістики, ну, вона стояла так, ну, скажімо так, на витоках європейського фемінізму, тобто, в принципі, вона дійсно дуже багато зробила для того, щоб боротися за права жінок, але от зараз людині вже там за 80 років, і, ну, і понесла, розумієте? І от так само, типу, що треба домовлятися. От такий дискурс, от, на жаль, мені здається, в останні місяці він починає дещо зростати. Тобто, зростати? Якщо там, кажучи, зростати. Тобто, якщо там влітку десь всі ще були, знаєте, дещо там, ну, під впливом побаченого в Бучі, то потім поступово якось заспокоїлися, і потім, значить, от починається зараз от таке якесь зростання. Ну, знову ж таки, я от не дуже розумію, це дійсно воно так є. Або це просто в медіа починають виводити оцих, грубо кажучи, шизиків. Російські бабки. Тобто російські бабки. Я не думаю, що це дійсно російські бабки. Я просто думаю, що от у певної частини, може, там політикому є якась така все-таки ідея, що, мовляв, ну от повоювали і давайте вже дійсно якось домовлятися. Тому що чим далі воюємо, тим треба приймати більш якісь рішучі дії. На ці рішучі дії ніхто йти не хоче. Тому давайте, може, якось домовимося. А щоб нам було легше домовитися, давайте прокрутимо таких от декілька філософських статей у пресі. Там, здається, ще там з одним якимось провідним філософом була стаття, і у нас там половина українського твіттеру починає тепер розказувати про те, що, Боже, я ж його читала, а він виявляється... Це хто? Хабермас. От этот, ай, не буду, от этот любитель потриндеть, который там, да, я пам'ятаю, всі мої ліваки знайомі на нього там активно мастурбували на тему: "Боже, всі питання вирішуються в діалозі". Я так і знав, що ця стара шкапа по-любому вилізе. Як же без Хабермаса? Ну, конечно, конечно, конечно. В тому-то і справа, що вони починають витягати таких моральних авторитетів. І ті починають, знаєте, розказувати, мовляв, що, звичайно, всі чудово розуміємо, що там Путін агресор, Україна жертва, їй треба допомогти, все це понятно, але. А далі починається отакий, ну, от,
Ну, я не буду казати, що це прямо проросійський наратив. Але це просто наратив того, що типу, треба от, чи якось домовитися. Слухай, а Віллі Брандта не хочуть відкопати, ні? Віллі Брандта не хочуть відкопати, скажімо. Але є багато тих, хто, можливо, ще з ним працював. І от так само, коли виходить на телебачення, якась там людина там, от 80+, або там навіть під 90, і вона починає двігати якісь такі геополітичні свої думки, і ти чудово розумієш, що те, що вона говорить, вона десь так, ну, я не буду казати розумово, але у розумінні зовнішньої політики вона от залишилась десь отам от в 73-му році. Угу. От коли її там погнали з якоїсь посади, вона, і от вона з тих пір, і вони знову таки починають згадувати там, Горбачов сказав то-та, то-та, там ми там щось, значить, не так розширились в НАТО, не треба було там, треба було більше домовлятися з Росією, починають згадувати цю, оця феєрична тоді промова Путіна в німецькому Бундестазі, коли він з бумажки німецькою мовою там щось прочитав. І от їм це чомусь так запало, що, мовляв, він це прочитав якось щиро. Ну, ми ж розуміємо чудово, що це був, звичайно, російський піар. Розумієте? Але от вони починають це згадувати і оце носяться з цими такими. Вже, ну, це вже, вибачте, не перший рік відбувається, але просто, ну, цим людям 80 років, їх запрошують на телебачення, вони видають такі свої меседжі. Ну і тепер просто питання, на що це робиться, скажімо так. А особливо, якщо подумати про те, що все це так дуже активно почало так от розповсюджуватися, саме напередодні Мюнхенської безпекової конференції, тобто, ну, от якісь такі дивні збіги, а от у збіги я не дуже вірю. Скажімо так, тому я ж кажу, з німецьким суспільством все ще дуже-дуже важко. Хоча, звичайно, там і біженцям допомагають, і Україна жертва, і це все понятно. От, але от то тут, то там будуть виринати отакі от філософи, отакі старі політики, які будуть от проштовхувати отакі свої думки. Ну, це для нас дуже погано. Ну, це безумовно для нас дуже погано, але з іншого боку, от сьогодні буквально відбувається, коли ми з тобою записуємо це інтерв'ю, Мюнхенська конференція, недалеко від тебе якраз прям, де всі ці люди зібралися, прям дуже приємні промови ми чуємо, звісно, мсьє Макрон мене черговий, от я, чесно, я от слухаю цю людину, от кожного разу, ні, красавчик, ну, тобто виходить президент Франції, друзі, вже років 7 французів, як би ти так красиво сказати, щоб мене потім знов не матюкали, що я матюкаюсь в ефірі, викидають з Африки, особливо з тієї Африки, яка вважається французькою зоною впливу, причому роблять це особисто ПВК «Вагнер». І тут виходить Макрон, і от я не жартую, сьогодні от я щойно прочитав буквально, перед нашим спілкуванням з Антоном, і спілкують, каже, ви знаєте, я оце до останнього дивився, значить, на ПВК «Вагнера», і мені Путін казав, що воно не має ніякого стосунку до Росії. Так я йому вірив. Я думаю, чувак, може це тролінг такий? Ну, типу, я не знаю, бо якщо всерйоз президент Франції це говорить, я не знаю, ну давайте ми покажемо, я не знаю, там палець і скажемо, що це, не знаю, ядерна боєголовка. Ти теж повіриш, пане Еммануель? Ну, ладно, менше з тим. Але, до речі, це я теж тебе попрошу прокоментувати, що це взагалі було. Ну, з іншого боку, всі кажуть, будемо допомагати, будемо збільшувати зброю, виробництво, все, Україна має перемогти, там, бу-бу-бу-бу. Не, той же Макрон каже, не час для перемовин з Росією. В общем, що ти скажеш з приводу цього? Ну, що це був не палець. Скажімо так. Давайте так. Ну, я чудово розумію французів, яким зараз треба так само приймати якісь дуже рішучі рішення. Тобто, якщо там раніше якийсь там їхній іноземний легіон ганявся там за якимись контрабандистами в Африці, то тепер треба реально вступити в бойові дії з, ну, фактично частиною російської армії. А можливо, ще до того треба почистити свій французький легіон іноземний від певної частини росіян або якихось інфільтрованих, наприклад, там всяких людей з Білорусі, тої ж таки, знову ж таки. Тому я думаю, що так само не все так просто. От, тому що, ну, ви ж побачили всі, наприклад, французькі танки, тобто ми бачимо, що в них там бронювання, ну, дуже легке. Тобто, тому, наприклад, а що, якщо, наприклад, у Вагнера тоді опиниться дійсно там дуже сучасні ПТРК, які будуть просто спокійно прошивати ці французькі танки? Значить, що, треба в Африку вже перекидати танки, а у них вони є? Або треба якось там з цим діяти? Значить, якщо почнеш перекидати там ще на допомогу французькому легіону літаки, ну тоді в тих почне з'являтися ПЗРК. Тобто, розумієте? Тобто, я думаю, там так само, скажімо, їм дуже всім не подобається, що там робиться і відбувається в Африці, в них за спиною, скажімо так. Але щоб якось серйозно з цим боротися, ну треба приймати серйозні рішення. Чи вони на ці рішення готові? Ну, от таке відчуття, що поки що ні. Тобто, поки що, можливо, чекають, чим завершиться ця війна, а там вже подивимося, що будемо робити після цієї війни. Ну, а ця війна поки що триває. Тому от якось так.
Да, ну дай Бог, щоб все-таки європейці зрозуміли. До речі, там я точно не схожий на людину, яка є великим прихильником Володимира Зеленського. Але мені здається, він дуже правильні слова сьогодні сказав, що Україна точно не буде останньою ціллю. І ну тобто, я вже не знаю, що треба, щоб європейці. Ні, я розумію, що європейці, особливо німці і французи, включають це от понятне геополітичне мислення. Думають, ну клас, типу, війну починали не ми. Ми взагалі хотіли якось її цей, а тепер, значить, русські, ну да, русські дебіли, все понятно. От, але тепер від цього виграє тільки Америка, Британія знову тут нас тут всіх, а за нас що це должно бути? Ребята, як-то нам, типа, шаленчиха, мені так не вигадно, цитуючи класика. Ну, от. Я розумію, прекрасно, ти дуже добре, от, наприклад, танків всю цю логіку описав. Ну, мені здається, що європейцям, напевно, пора подумати про те, що бабки свої не в Росії все одно загублять, і бізнес as usual не буде, а Україна все-таки, ну, окей, це не Росія, звісно, але це велика країна, і великий ринок праці, великі території, велика кількість всього, що можна використати для свого збагачення в тому числі. Тому пора, друзі, пора. І от тому хотілося б повернутися до цього, до твого першого питання про касаване і проблеми звичайної маленької української так, компанії з якоюсь землею. Тому що, знову ж таки, Україна, звичайно, велика, але як працювати на такому ринку потім всім цим компаніям? Ми ж так само повинні розуміти, що у всіх цих іноземних дипломатичних представництв існують свої аналітичні служби, які так само всі ці історії про Касавана, про МакПоу перекладають урядом і потім починають аналізувати. А ви потім почніть і доведіть, наприклад, тому ж таки Рейнметалю, що йому треба відкрити в Україні, наприклад, якийсь там танковий завод. А надо би. Почати відкривати цей завод, ну, може, і не треба, скажімо так. Треба. Таки, як... Так тихо, Антоне, треба. Треба, хай відкривають, не спугні. Але як відкривати, якщо там на місці буде якась отака ОТГ з купою якихось незрозумілих рішень, яка взагалі не зрозуміла, що хоче, і з ними якось треба домовлятися. Оце тут ти правий на 400%. Розумієш? Ну, погоджуюсь на 100%. Дякую тобі дуже за розмову. Як завжди, було дуже цікаво і корисно. І сьогодні ми, бачиш, навіть про русню не говорили. Ну, ще поговоримо обов'язково, куди ж без неї. Куди ж воно дінеться. Антон Павлушко, провідний аналітик Inform Napalm. Підписуйтесь на його особисту сторінку, підписуйтесь на сторінки Inform Napalm, слідкуйте за Yosint висновками, просто висновками Антона, тому що, повторюсь ще раз, споживайте справжніх аналітиків, люди, які дійсно займаються аналітикою, а не хайпажорством на ваших страхах. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.